Аллаха Всемилостивого, Милостивого, дорогі співвітчизники, брати і сестри, ось і місяць Рамадан завершився, і ми знаходимось напередодні великого свята. В цей благословенний місяць ми від початку до кінця читали Коран. Нехай навіть вдома, але робили таравіх намази, тримали піст, давали милостиню, намагалися, старалися на шляху Аллаха. Сьогодні ж день нагороди, день радості. Нехай ваші слова, сповнені любов'ю, стануть молитвою. Нехай ваші молитви, сповнені світла, піднімуться на небеса. Нехай тисячі промінчиків щастя, тисячі крапельок радості наповнять ваші душі. Нехай закохані душі з'єднаються. Нехай серце переповнене коханням наповниться радістю. Нехай доля буде щасливою, а слово правди не стане жертвою брехні. Нехай Всевишній прийме ваш піст, ваше поклоніння. Нехай Аллах поверне вам благом в 1000 разів звершені вами благі справи. Вітаю всіх зі святом Ораза Байрам. Нехай він принесе щастя в кожен дім. І дай нам Бог всім зустріти наступні рамадани в благополуччі, в доброму здоров'ї, на рідній, вільній батьківщині в Криму.